Встановлюю панель приборів, виділяю деталі та розмальовую фюзеляж. Вітаю, друзі! Цей модельний сезон я вирішив розпочати з нестандартної моделі від українського виробника Reskit. Це аварійна рятувальна кабіна американського багатоцільового літака F-111, який катапультує не окремі крісла з пілотами, а одразу всю кабіну. Яскравий елемент набору – фігурка кенгуру, що тримає шолом пілота. Це буде добре доповнення для сюжету діорами «Пустелі Австралії». Точність відтворення настільки висока, що видно навіть текстуру хутра. Сама фігурка надрукована на 3D-принтері. Цією ж технологією виготовлені крісла пілотів, деталізація яких просто вражає. Кожен елемент опрацьовано до дрібниць, а при збільшенні на ременях видно навіть швейний рядок. Обидва крісла унікальні та мають відмінності у положенні ременів та фактури м'якої обшивки. Основні деталі кабіни відлиті у силіконових формах. Ця технологія дозволяє точно копіювати майстер-моделі для дрібносерійного виробництва. Якщо казати про якість відливок у таких формах, при збільшенні на поверхні можна помітити навіть риску наждачного паперу, яким була зашліфована майстер-модель. Тому імітація заклепки та лінії розшивки глибокі та чіткі, що дозволить їх гарно виділити пришейдингом та змивкою. На зовнішній стороні кабіни потайна заклепка, а на внутрішній напівкругла, що точно відповідає прототипу. Набір комплектується фігурною підставкою та табличкою з об'ємним написом армії базування прототипу, відповідно Королівські повітряні сили Австралії. Дрібні та прозорі деталі мають окреме пакування. Якщо порівнювати зі звичними моделями із пластику, у цьому наборі не так і багато деталей. Але точність відтворення така, що кожну деталь можна довго розглядати, адже опрацьовано навіть електричні дроти та найдрібніші елементи кріплення. Набір комплектується вкрай цікавими доповненнями. В першу чергу хочу показати об'ємні декалі з приборними панелями та важелями керування. Окрім яскравого та чіткого зображення, кожна крутілка стирчить майже на 1 мм, а віконця приборів мають глянцевий відблиск, що імітує скло. Далі йдуть плата фототравлення, декалі з технічними позначками та маски для фарбування прозорих елементів. Таким чином, все це дозволить зібрати точну копію кабіни літака F-111 в 32-му масштабі. Це перша повноформатна модель виробника Reskit, адже їх головна продукція – це набори доповнення до моделей, а їх в асортименті виробника нескінченна кількість. Це і кулемети з фантастичним опрацюванням деталей, і шасі, і фігурки пілотів, бомби, ракети, крісла, пілони, каністри та багато іншого, що зробить вашу модель більш копійною та привабливою. Раджу просто завітати на їх сайт та особисто ознайомитися з асортиментом. Тут є доповнення до всіх масштабів авіації. Головне, що все це зроблено в Україні. Тішить той факт, що виробник у своїх соцмережах освітлює на закордонну аудиторію події, що відбуваються в Україні, та приймає участь у допомозі українським захисникам з продажу спеціальних патчів. Таке ведення бізнесу заслуговує поваги. Посилання на виробника залишаю в закріпленому коментарі. Робота з моделями із смоли завжди починає з відокремлення та зачистки всіх відливок. Це відносно нудний та брудний процес, тому краще все зробити за один раз.
Для цього можна використовувати дискові насадки на бормашину, що дозволить швидко та точно відрізати зайве. Але цей процес утворює вкрай багато летючого пилу, який, до речі, є токсичним. Тому я все відрізаю звичайним лобзиком. Складання моделі починається з фарбування, бо тут одразу нічого не поклеїш. Треба окремо фарбувати кожну деталь і вже у готовому вигляді збирати все докупи. Знежирюю всі деталі технічним спиртом, ґрунтую та задуваю у чорний колір. В інструкції вказано, що під педалями пілотів є гумові підкладки. Маскую їх та задуваю базовий сірий колір. Тепер можна клеїти об'ємні декалі. Досвіду роботи з ними не маю, тому звернувся до інструкції, в якій вказано, що їх треба клеїти, як і звичайні декалі, а для кращої адгезії на деталь можна нанести клей ПВА. З того, що не варто робити, це розмочувати їх фірмовою хімією для декалей. Просто макаю у теплу воду та переношу на деталь.
Працювати з такими декалями незвично, адже за лічені години роботи одразу отримуєш готовий результат. Це викликає азарт та нові сили робити модель далі. Я б навіть провів аналогію з Лего чи пазлами. Взагалі не звертаєш увагу на час та повністю розчиняєшся думками у процесі. Це той самий важіль, яким активується катапульта. Роздивлячись інструкції, помітив, що я забув приклеїти дві панелі. Виправляю це. Друзі, дякую за каву та окрема дяка моїм спонсорам за вагомий внесок у розвиток каналу. Дякую. Для контурного виділення деталей розбавляю масляну фарбу з White Spirit та рівномірно наношу на деталі. Цей ефект зробить контрастні акценти та на півтону затіняє базову фарбу, що підкреслить техніку прешейдингу.
Сірим відтінком покриваю панелі та прибори, імітуючи легке запилення. Висока деталізація та витончені форми крісел дозволяють проявити свої художні навички. Зібравши кабіну, очі не могли зловити фокус. Величезна кількість деталей та яскравих акцентів створює таку, знаєте, атмосферу доповненої реальності, від чого очі просто розбігаються. А загальний вид нагадує картину, яку можна дуже довго розглядати та кожен раз знаходити якісь нові деталі. Тіло фюзеляжа фарбую за схемою згідно до окрасу літака з бортовим номером А8-125 Королівських повітряних сил Австралії. В роботі з декаліями я використовую пом'якшувач та приварку, а поки вони сохнуть, підготую підставку.
Мені до вподоби, коли підставка має якусь свою особливість, але при цьому не перетягує увагу від моделі. Для цього пилочкою з крупним зерном процарапую текстуру, яка після фарбування придає підставці цікавий сатиновий відлив та в якомусь сенсі нагадує текстуру дерева. Табличку вирішив зробити у вінтажному оформленні з частковим виділенням об'ємних літер технікою сухого пензлика. Мені сподобалося, що в наборі є запасні деталі. Це стосується не лише об'ємних деталей кабіни, а й фототравлення. Кожна дрібна деталь має декілька запасних. Виробнику велика дяка за турботу, бо часто деталей буває впритик, а пінцет обов'язково захоче декілька катапультувати, а ти потім на карачках шукай їх по всій кімнаті. Контур прозорих деталей має білу лінію, що виглядає не зовсім гарно. Щоб це прибрати, достатньо зафарбувати торець чорним маркером. Це вже інша справа. Плюс піде за імітацію гумового ущільнювача. На цьому виділяю клепку та розшивку, після висихання прибираю залишки та збираю модель докупи. Як підсумок скажу, що мені дуже сподобалося збирати цей набір. Конструкція продумана до дрібниць. Кожна деталь добре стає на своє місце. Але маю сказати, що це не те ж саме, що збирати пластикову модель. Тут треба трохи більше як навичок по обробці деталей, так і терпіння. Але результат того вартує.
цією моделлю я планую зробити діораму, тож розпис фігурки кенгуру буде в наступній серії. Дякую всім за увагу! Якщо вам сподобалося це відео, напишіть коментар та поставте лайк. Від цього залежить розвиток україномовного YouTube. До зустрічі, друзі!